Моє вітання! Ви на ютуб-каналі РБК Україна. З вами Юлія Гаюк. Не секрет, що українці – це талановита та кмітлива нація, тому не дивно, що часто наші винаходи змінювали хід історії. Саме про такі поговоримо в новому відео. Якщо ви вже дивилися нашумілого Опенгеймера, тоді точно чули про Георгія Кістяківського. Разом із Робертом Опенгеймером він працював над створенням найстрашнішої зброї у світі. Українець родом із Боярки, що на Київщині, керував так званим відділом X, який займався розробкою вибухових лінз. Під його очільництвом працювало 600 науковців. Цікаво, що після звільнення від наукової діяльності вчений став антивоєнним активістом, виступав проти ядерної зброї та вторгнення США у В'єтнам. Разом із тим, Кістяківський ніколи не приховував своєї національності, а навпаки, відкрито про неї говорив. Незадовго до смерті у 1982 році Кістяківський давав інтерв'ю. Співрозмовник запитав його, чи є він росіянином. Дослідник відповів, що він українець. Так, ви можете заперечити, що кіноапарат винайшли брати Люм'єри, але за два роки, у 1893-му, український механік Йосип Тимченко винайшов схожий кіноапарат. Механізм називався «Слимаком» і покращував роботу стробоскопа. За допомогою кінескопа Тимченка на Одеському кінодромі навіть показали два фільми, але Тимченко не поширював новацію у світі. До речі, винахід і досі зберігається в запасниках Політехнічного музею в Москві. Натомість винахідник був зосереджений на розробках для мікрохірургії, а саме для операцій на очах. А в роки Першої світової війни саме із напрацювань Тимченка вийшов верстат для виготовлення патронів, який дозволяв робити це в три рази швидше. Український хірург Юрій Вороний здійснив першу у світі операцію з пересадки внутрішнього органу живій людині. Це сталося у 1933 році в Харкові, де Вороний проходив стажування. Після операції нирка включилася в кровообіг і почала самостійно функціонувати. Про таке відкриття в медицині написали італійські та іспанські видання. І хоча після втручання пацієнтка прожила лише 48 годин, майбутнім лікарям це дало поштовх до досліджень у сфері трансплантації. Аполлон – це серія космічних кораблів США, які можуть доставляти астронавтів на Місяць. Вперше на ньому полетів всесвітньо відомий Ніл Армстронг із іншими колегами. І до створення такого винаходу доклав зусиль український інженер Михайло Яремович. Винахідник відповідав за оборонні проєкти повітряних сил США, а згодом обійняв посаду директора дорадчої групи аерокосмічних дослідів та розвитку при НАТО. Тож фактично можна стверджувати, що Україна в НАТО таки була, і, можливо, без знань наших співвітчизників багато сучасних розробок не були б реалізованими. Впевнена, що бодай раз у своєму житті ви здавали кров на аналізи. Для когось цей процес є безболісним, а хтось його дуже боїться. На такі випадки харків'янин і доктор медичних наук Анатолій Малихін винайшов методику досліджень, де для визначення стану пацієнта не потрібно брати кров. Аналіз робиться з допомогою прикріплення 5 датчиків до тіла людини. У комп'ютерній програмі вводять вік, стать, зріст, вагу, частоту дихання та пульсу пацієнта. Через 5 хвилин пристрій визначає 131 показник крові. Сьогодні таким винаходом користуються клініки в Україні, Китаї, Чехії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Цим видом громадського транспорту користуються багато містян, але мало хто знає, що винайшов його саме українець. У 1880 році Федір Піроцький спробував перевести трамваї з кінної тяги на електричну. Процес був складним, адже підприємці Російської імперії виступали проти відходу від кінної тяги. Вклавши багато грошей, вони ризикували втратити все ще до того, як інвестиції окупилися. Перший модернізований транспорт міг проїжджати лише 85 метрів, але вже через 12 років електричний трамвай розпочав свою регулярну роботу в Києві. Протягом наступних 5 років усі трамвайні колії в Європі будували саме за схемами Піроцького. Німець Вільгельм Рентген відкрив рентгенівське проміння в 1895 році, але за 14 років до цього українець Іван Пулюй уже провів відповідні дослідження та винайшов лампу, завдяки якій можна було побачити ті самі X-промені. Хоча цікаво, що про відкриття цих променів заявив саме німецький винахідник Рентген. Сьогодні українські науковці сходяться на тому, що Пулюй описав природу рентгенівських променів. Він першим отримав знімки найвищої якості з використанням трубки власної конструкції. Це й відкрило шлях широкому застосуванню нових променів у медицині.
До речі, отримані по людям знімки опублікував відомий на той час англійський журнал, а за допомогою його напрацювань провели експеримент з проведення першого рентгена в медичних цілях. Ці два винаходи насправді належать одній людині – Володимиру Хавкіну. Спочатку бактеріолог працював в Одесі, а пізніше в Парижі. Першою він винайшов вакцину саме від холери. Але царська Росія відмовилася застосовувати значний винахід, тому що Хавкін не був прихильним до влади. В Європі йому також відмовляли, тому Володимир працював в Індії. Там він створив першу в історії вакцину проти чуми. За такий винахід його призначили головним бактеріологом країни, а вакцинацію пройшли понад 4 мільйони людей. Пізніше на місці лабораторії Хавкіна з'явився інститут, також названий на його честь. Варто сказати, що всі експерименти науковець проводив лише на власному організмі. За рік до смерті він заповів 500 тисяч доларів на створення фонду заохочення молодих наукових талантів, який існує й досі. Який із винаходів вразив вас найбільше? Пишіть у коментарях. А ще підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх актуальних подій України та світу. Ви на ютуб-каналі РБК Україна.